вечір сучасної музики зібрав поціновувачів прекрасного у Академії культури і мистецтв з благодійною метою – підтримати Збройні сили України. З сольним концертом виступив майбутній магістр закладу Сергій Фанта. Це не тільки його випускна робота, а й можливість бути дотичним до перемоги завдяки своїй творчості. Збір до 128-ї гірського штурмової бригади. Я знаю тих хлопців особисто, я з ними деякими спілкувався, і я хочу їм в цьому допомогти, нашим хлопцям, щоб то, що вони зараз роблять на цьому фронті, скільки вони віддають своїх життів, і що знали, що ми їх не забуваємо. Ми з ними завжди, кожну хвилину, навіть коли у нас якийсь концерт, ми завжди згадуємо наших хлопців, які оберігають нашу Україну, нашу незалежну державу. І хочу сказати їм велику, подякувати їм за те, що вони роблять неможливе для нашої країни. Ми з своєї сторони робимо свою роботу, їх підтримуємо, а вони тримають нашу країну і нас оберігають. Я вам дякую, хлопці, ви неперевершені, знаєте це. Слава Україні! Це вже другий благодійний концерт Сергія. Патріотизмом та творчим потенціалом юнака пишаються і його наставники Академії культури і мистецтв. Направду, дуже здібний, талановитий музикант, не побоюсь цього слова, але в плані естрадної музики в нас на Закарпатті він, напевно, є на даний момент таким першовідкривачем. Він реально бере такі висоти, які на сьогодні підкоряються тільки йому. В нього дуже гарне майбутнє, і я дуже рада і дуже горда, що в мене є такий студент. Сергій з перших днів війни займається благодійністю активно. Це і збір гуманітарної допомоги, і волонтерство, і збір коштів для потреб наших військових. Усі зібрані донати відвідувачів благодійного концерту підуть на добру справу. Купівлю дронів для захисників легендарної закарпатської 128-ї бригади. Так творча молодь краю тримає свій фронт, наближаючи перемогу.